Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Жителі приміських сіл відмовляються приєднуватися до Тернопільської ОТГ. Люди надають перевагу створенню самостійних об'єднаних територіальних громад. Чому? Про це піде мова далі. Поряд зі мною Богдан Брич, голова Гаї-Шевченківської сільської ради. Вітаю вас. Доброго вечора. Учора міський голова Тернополя назвав ряд переваг для жителів тих сіл, які увійдуть до Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Дивимося відеокоментар, а потім повернемося до розмови. Верховна Рада був прийнятий закон, який дав можливість створити об'єднані громади з центрами в обласних центрах. І, власне, тому, згідно рішення сесії Тернопільської міської ради, нам було запропоновано селам, які навколишні, навколо міста Тернополя, які сусіді з містом Тернополем, створити об'єднану територіальну громаду з центру міста Тернополя. Хочу наголосити на тому, що Тернопіль є самодостатнім містом, яке має можливість успішно розвиватися і працювати самостійно. І ми не потребуємо додаткової допомоги за рахунок приєднання навколишніх міст, селищ і містечок. Але проходячи процес, який відбувається в державі, ми готові запропонувати нашим сусідам об'єднатися, створити єдину потужну громаду, яка дала би можливість нормально розвиватися всім навколишнім територіям, які є поруч з містом Тернополем. Хочу наголосити на тому, що, незважаючи на будь-які рішення сесії обласної ради чи будь-яких інших рад, процес об'єднання є виключно добровільним. І ніхто нікого не заставляє об'єднатися з тим чи іншим населеним пунктом. Тому об'єднання може бути лише на добровільних засадах. Хоча при цьому всьому я не виключаю, на жаль, існування різних бажань окремих політиків, окремих політичних сил або особистостей зробити щось особисто під себе. Тернопіль цим не займається, ми працюємо виключно на економічних умовах. Нещодавно в сесії обласної ради було прийнято рішення про перспективний план розвитку Тернопільської області, де ними було запропоновано пропозиції стосовно тих населених пунктів, які мають стати центрами об'єднаних громад. В тому числі прийнято рішення про що одним з таких центрів буде місто Тернопіль. І викладено перелік населених пунктів, які теоретично можуть бути в складі об'єднаної територіальної громади. Власне, враховуючи це рішення, і для того, щоб зняти різні перекручування, різні неправильні трактування, сьогодні виконавчий комітет не було прийнято рішення, яке повинно буде додатково стимулювати населені пункти, які знаходяться поруч з містом Тернопіль, і мають бажання об'єднатися, створити єдину об'єднану тернопільську територіальну громаду. Зокрема, сьогодні виконавчим комітетом прийнято рішення про надання соціально необхідних послуг, яким передбачено, що забезпечити мешканців сільських селищних рад, які згідно перспективного плану об'єднання громад, включені до Тернопільської об'єднаної територіальної громади з центром у місті Тернополі, або ті, які приймуть рішення щодо входження до єдиної Тернопільської територіальної громади з центром у місті Тернополя, наступними послугами. Це надання медичної допомоги лікувально-профілактичними закладами міста, забезпечення безоплатними рецептами, безоплатним зубопротезуванням, за рахунок коштів медичної субвенції та міського бюджету, які виділені на отримання цих закладів на рівні мешканців міста Тернополя. Наступне – надання освітніх послуг в закладах позашкільної освіти, дошкільної освіти, в закладах культури, фізичної культури і спорту безкоштовно. Наступне – передбачити можливість отримання карток тернополян, мешканців всіх цих населених пунктів, а також можливість їхнього безкоштовного проїзду на рівні з пільговиками, які проживають у місті Тернополі. Це стосується всіх тих категорії населення, які згідно закону мають право на пільговий проїзд, а також школярів. І надання інших додаткових послуг на рівні з мешканцями міста Тернополя. Сподіваюся, що це буде добрим стимулом для навколишніх сіл стосовно приєднання і створення єдиної громади. Сподіваюся, що ця громада буде успішною, буде розвиватися. Будемо вдячні тим, хто захоче до нас приєднатися. Хто вибрав для себе, прийняв інше рішення, вони вибрали для себе свій шлях. Я нагадаю, у нашій студії голова Гаї-Шевченківської сільської ради Богдан Брич. Отож, пане Богдане, ми щойно почули пропозиції від міського голови Тернополя Сергія Надала щодо переваг для жителів тих сіл, які приєднаються до Тернопільської ОТГ. Які ваші думки з цього приводу? Ну, станом на сьогодні Гаї-Шевченківська сільська рада прийняла ряд рішень про приєднання до Байківецької об'єднаної територіальної громади. Відповідно, у нас вектор вже визначений, і ми приєднуємося до вищезгаданої громади. Але ми розуміємо, що місту, як обласному центру, потрібно розвиватися. Тобто, обов'язково потрібно дати можливість місту для того, щоб місто могло розвиватися. Тому я вважаю, що те, що прийнятий перспективний план – це дуже добре.
що передбачено все-таки об'єднану територіальну громаду з центром у місті Тернополі. От. Але ряд чинників вплинув на те, що найближчі села до міста Тернополя відмовилися об'єднуватися з обласним центром. Ну, це стало з ряду причин. Якась незрозуміла десь агресивна політика адміністрації міської ради. В чому її полягала агресивність? Вона, на мою думку, оці всі речі, які відбувалися останніх, мабуть, рік, можливо, більше, оці протистояння в міській раді, забудова парків, забудова дитячих майданчиків, яке було ще раніше там на Новому Світі, так само було намагання забудувати стадіон Текстерно. От. Сьогодні влада міста говорить про те, що вони будують там, мають на меті збудувати спортивний центр. Але якби в 2014 році, 2015-му не відстояли стадіон Текстерно, то сьогодні і не було вже навіть тої земельної ділянки. От. І ряд таких причин призвели до того, що багато навколишніх сіл просто-напросто з пересторогою поставилися до пропозиції об'єднання з Тернополем. Ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, готові вас почути. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Я можу говорити, так? Так. Я оточую зараз коментарі такі, що потрібні умови для розвитку Тернополя, для розширення Тернополя. Це мова йде про що? Про земельні ділянки, мабуть, в першу чергу. Бо Тернопіль вже так забудований, вже так його тут за ущільнення забудова, що, здається, вже немає куди. І мені здається, що тут основна тема – це є земельні ділянки, земельні площі. І от то, що зараз там мешканцям навколишніх сіл пропонують там безкоштовний проїзд і медичне обслуговування і так далі, це все йде мова про землю. Чи не так? Я правильно зрозумів? Ну, ви маєте можливість наразі висловити свою думку, а наш гість може погодитись або ж ні із нею. Якщо ви завершили висловлювати, то можемо з вами попрощатися. Дякую. Дякую за запитання. Така думка має право на життя, тому що ми бачимо, що відбувається. Це дійсно, на мою думку, хаотична забудова міста Тернополя призводить до того, що люди просто-напросто не вірять у благі наміри просто розширення міста. От, ну, я десь погоджуюся з шановним паном, який не представився. Але розуміти потрібно і наступне, що затиснути місто в рамки теж неправильно. Тому що це обласний центр, тут дуже багато є відповідальних інституцій працює. Тому я рахую, що місто теж повинно розвиватися. Але, можливо, пізніше законодавець передбачить питання такі, які б могли законопроекти, які б могли дати можливість об'єднуватися потім в громади з маленьких громад, об'єднуватися в більші громади. Можливо, ще буде якась ініціатива законодавча. Але, ну, на мою думку, об'єднання територіальних громад за таким принципом добровільності під великим знаком питання. Чому? Тому що не всі, наприклад, жителі сіл довколишніх можуть розуміти перспективи розвитку села, не можуть проаналізувати, наприклад, які є ресурси в того чи іншого населеного пункту, людські, матеріальні ресурси. Це ж велика відповідальність. Створити громаду не так просто. Її потрібно потім забезпечити всіми тими соціальними благами, які потрібно для життєдіяльності людей. Наразі маємо прийнятий обласною радою перспективний план. І вже після прийняття перспективного плану ось така заява від міського голови. На вашу думку, чи може бути от результат? Тому що Сергій Надал назвав ряд переваг для жителів сіл, які все ж таки можуть мати, коли вони вирішать приєднатися до Тернопільської ОТГ.
Ну, в цих перевагах немає нічого, ніякого ноу-хау. Це все передбачено Конституцією. Ті всі так звані соціальні блага, які назвав міський голова. Таке питання, як чи таке благо соціальне, як карта тернополянина, вона теж під великим знаком питання. Тому що я, наприклад, бував в багатьох країнах світу і ніде не зустрічав, наприклад, карти лондонця. Угу. Там чітко прагматично підходять до питання з економічної точки зору. Тобто, якщо ти купуєш проїзний квиток і платиш за місяць, ти платиш менше, ніж ти би купляв кожного дня. Якщо ти на півроку купляєш, то ще дешевше виходить цей проїзний тревел-карт, наприклад, в Лондоні. А якщо на рік, то ще дешевше. Розумієте, тут підхід має бути досить простий. А Конституцією передбачено безкоштовний проїзд пільговиків, пенсіонерів. І все, на цьому крапка. І видумувати якесь ноу-хау, я вважаю, тут зайвим. Тим більше, що за адміністрування оцих карток, всі ті кошти, які йдуть на ті картки, за адміністрування якась приватна фірма бере 5%, наскільки я знаю. І невідомо, чи на наступний рік ця фірма не напише листа до звернення до міського голови і не скаже, що ми хочемо 10%, тому що нам не вистачає тих коштів для адміністрування всього цього процесу. Розумієте, де тут благо для громади, я не бачу, чесно кажучи. От, тому десь я погоджуюсь, що якісь блага потрібні, щоб залучити людей. Ну, але знову ж таки, це все передбачено Конституцією. Так, і маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Готові вас почути. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, говоріть. Я до ведучої, так само, пану Надалу хочу сказати пару слів. Пан Надал не з того почав. Він почав грузити людей то проїзними, пенсіонерів не брати, їздять через нашу Білу чи всюди. Не беруть проїзних картою тернополяни. Проїзний давали людям пенсійні, міністерство, фінансів нам виділяло, соціальна політика нам давала. Україна одна, треба свої закони. Вже сміття не вивозить, дітей в садик, дітей в школу. Він говорить, що ми будемо мали всі пільги. Пільги нам дала держава, а не надав. Що він нас весь час шантажує чимось. Дякуємо вам за те, що висловили свою думку. І, пане Богдане, ви представляєте Гаї-Шевченківську сільську раду і говорите про те, що ви вже визначилися з перспективою. Розкажіть, будь ласка, яким чином саме обирали громаду і наскільки ви впевнені, що от саме це правильне рішення? На розгляд громади було винесено три варіанти розвитку, вектору розвитку нашого села. Це було об'єднання з містом Тернополем, з Байківецькою громадою, Великоглибочецькою громадою. Більшість в процентному відношенні це 55,7% жителів нашого села проголосувало за об'єднання з Байківецькою територіальною громадою. 43% проголосувало за об'єднання з Тернополем. Відповідно, послуговуючись демократичними принципами, меншість йде за більшістю. Звичайно, у нас там були деякі непорозуміння, була ініціативна група, які добивалися того, щоб все-таки змінити вектор розвитку села. Але ми все-таки відстояли правоту більшості і зараз в процесі об'єднання з Байківецькою об'єднаною територіальною громадою. На вашу думку, наскільки Байківецька об'єднана територіальна громада може бути спроможною? І наскільки жителі цієї громади будуть мати усе необхідне? Ну, наразі в громаду входять байківці, Лозова, стегниківці, забув як ще, кисела. Стегниківці, Гаї-Гречинські, і зараз приєднується наше село. Наскільки мені відомо, питання, наприклад, транспорту в межах Байківецької об'єднаної територіальної громади вже закрите. Тобто курсують маршрути, які довозять людей до Тернополя і курсують в межах самої об'єднаної територіальної громади. Пенсіонери не платять за проїзд. Це дуже важливо. Також діти шкільного віку теж не платять.
Бійці АТО отримують грошові кошти, кожного місяця виплачуються об'єднаною територіальною громадою. Також, наскільки мені відомо, закуплено транспорт для викачування септиків, також відкритий поліцейський відділок, а також пожежна частина. Ряд інших соціальних благ також присутні в Байківецькій громаді. Чи вона є спроможною? Звісно, вона є спроможною. Бюджет Байківецької громади на сьогодні складає близько 70 мільйонів. От, тому, відповідно, на ту кількість населення цього більш ніж достатньо на даний момент. У деяких жителів виникла проблема зі сміттям. Так званий конфлікт утворився, зокрема, з представників цих сіл, які не бажають входити в Тернопільську ОТГ. Чи можливі все ж таки і далі такі війни між населеними пунктами і Тернополем, на вашу думку? Ну, я гадаю, що таке протистояння не має майбутнього жодного. Це ігра ва-банк адміністрації міської ради. Ці питання, я думаю, будуть закриті найближчим часом, адже ми пам'ятаємо кризу 2009 року. От, ні до чого доброго вона не призводить. І я гадаю, що якщо так буде продовжуватись надалі, то жителі тих сіл, які дотичні до Малишівського сміттєзвалища, а також і самі жителі Малишівців, я думаю, зможуть знайти спільну мову з жителями і об'єднаних територіальних громад, і інших органів місцевого самоврядування. Це на мою думку. Тому що сьогодні, в час, коли країна в небезпеці, роз'єднувати за якимись незрозумілими принципами, вважаю, деконструктивно. Минулого тижня на сесії обласної ради жителі приміських сіл відстоювали право на самостійні ОТГ. В результаті був прийнятий перспективний план розвитку. Пропоную послухати заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації Олега Валова, а потім повернемося до розмови. Всі можливі пропозиції саме по Тернопільському району, тому що у нас фактично по Тернопільському району найбільше були баталії щодо створення об'єднаних громад. Ну і перспективне бачення, один з каменем, скажімо так, такого нерозуміння, це був місто Тернопіль. Хоча, знову ж таки, я, наприклад, як особисто розумію, що таке місто обласного значення, і що це є локомотив фактично для цілої області, і не дати можливості розвитку території, це також неправильно. Тобто, бо ми всі сьогодні тернополяни, жителі Тернопільщини, так, орієнтуємося на центр, на обласний центр, який фактично показує свій першість, фінансову спроможність і так далі. Тому десь, напевно, це було проблемою. Але тут питання в слідуючому. Сьогодні місту треба просто працювати в напрямку до об'єднання. Це дуже велика клопітка робота. Її треба було починати, на мою думку, ще 3 роки назад і десь бачити, що це буде в перспективі. Я такої актуальності і такого ажіотажу, як навколо Тернополя, ще в Україні ніде не чув. І ще не бачив. На мою думку і на моє переконання, це просто політично створений ажіотаж. Це абсолютно ніяких реалій воно не мало до того. Тобто в залі в вівторок вимагали проголосувати рішення щодо формування перспективного плану з вимогою створити громаду. Ну, ще раз повторюсь, обласна рада не формує громади. Якщо ми будемо розглядати в цілому, то проблеми всюди є. Тобто ми розуміємо, що це, знаєте, завжди всім не вгодиш, як то кажуть. І тому є різні думки, різні люди. Що ми маємо сьогодні станом на сьогоднішній день? Значить, до нас надійшли рішення в обласну державну адміністрацію про створення Настасівської громади з Юсипівкою, Мар'янівкою, Острівецька сільська рада з об'єднаною громадою з сільськими радами Буцнів, Великолуки, Мішковичі і Петрики. Підгороднянська сільська рада з центром Підгороднє із сільськими радами Довжанка, Домамирочці, Драганівка, Почапинці, Великі Ходачки з Козівського району, який доєднався до них. Саме якраз ажіотаж по Великому Глибочку, в них було дуже багато різних рішень, і вони і самі створювали з центром Великий Глибочок і запрошували всіх з боку сільської ради до їхнього об'єднання. Потім були прийняті рішення до Плотичівської, бо Плотича також центром себе оголошувала, і Біла себе центром оголошувала, а Чистилів три рішення надав різним громадам, і Тернополю, і Байковецькій громаді. І це такий був сумбур, кажу, ми 3 роки
запрошували в процес об'єднування і говорили, розказували з юридичної точки зору, бо ми фактично можемо тільки юридично пояснити. Але ніхто не хотів. А тут якраз тільки коли занесли перспективний план, зразу почався ажіотаж. Тому я кажу, що це десь більше політично створено, ніж реально. Але ми маємо, що маємо, станом на сьогоднішній день, проголосовано. Не надали нам тільки документи щодо формування чи їхнє бачення. Це є Миролюбівка. Хоча на сесії голова виступав і сказав, що їхнє бачення також в Острівській громаді. Але оскільки вже ми запитували питання рішення, хоч знову ж таки, рішення можна було і не потрібно було, але депутати обласної ради вимагали рішень, значить рішення ми не отримали, тому поки що лишили їх просто як вільна зона біла, не розподілена. Велика Березовиця оголосила і центр, прийняли декілька рішень, вони і центр, і прийняли, щоб дали перше рішення щодо об'єднання з центром Велика Березовиця. Тоді надали згоду всім населеним пунктам, які тільки є внизу, що до будь-якого центру вони готові, хочуть приєднатися, тільки не до Тернополя, тобто в них таке було бачення. Але, на превеликий жаль, ні Острів, ні решта громад, які є навколо Великої Березовиці, не показали їх в формуванні своєї об'єднаної громади. Ось сьогодні, якщо розібратися в ситуації Великої Березовиці, це є більше 10 тисяч населення, близько 8 тисяч виборців, з дохідною частиною власних бюджетів. Я можу помилитися, але з власними доходами десь в районі 10-12 мільйонів гривень. Де в нас сьогодні Острів і інші, Стрілецька громада, їхні власні надходження більше 30 мільйонів, з виборцями 6 тисяч. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, у нас на зв'язку телеглядач. Доброго вечора, готові почути вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Ставте, будь ласка, питання або ж висловлюєте свою думку. Я хочу... Мене звати Оксана, я жителька села Гаїшевченківське, член ініціативної групи. Так. На даний момент я почула, як наш шановний голова оприлюднив на цілу область, може на Україну, що в нас була ініціативна група. Він дуже помиляється, в нас ця ініціативна група була і залишається на сьогоднішній день. І я не можу зрозуміти, як наші дорогі депутати і наш голова сільської ради обійшли обласну раду. І на обласній раді не було затверджено наше питання про приєднання до байківців. Вони звернулися до Кабінету міністрів України, де затвердили нас до байківців примусово. І він тут стоїть, розказує, як була більша кількість людей, які проголосували за байківці. Це неправда, я вам заявляю. Ми зробили повторне опитування, в нас вийшло 803 людини за Тернопіль, при цьому ми всіх не опитали ще. Ми принесли йому списки, а він сказав, що наші списки нелегітимні. Він обманює вас і нас, і всіх нас. Наша більша кількість села бажає до Тернополя. Ми бачимо ситуацію, яка склалася... Тож ми почули вас і наразі спробуємо щось відповісти. Маєте можливість висловитися. Спершу хочу зразу зауважити, що ми подавали на отримання висновку до обласної адміністрації, а обласна адміністрація направляла листа до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів погодив ті зміни до перспективного плану, за якими ми... Гаїшевченківська сільська рада об'єднуємося з Байківецькою територіальною громадою. Щодо цього опитування, яке сказала шановна пані Оксана, таке опитування вони дійсно провели, але я сказав на сесії нашої сільської ради, що якщо вони зберуть ті підписи, я поставлю на голосування на сесії сільської ради питання про призупинення дії нашого рішення про об'єднання з байківцями. Відповідно, я це і зробив. Жодного голосу депутати не віддали про те, щоб відкликати наше рішення чи призупинити його дію. Тому, відповідно, всі питання були вичерпані. Ще одне запитання маємо. Будь ласка. Будь ласка. Готові почути вас. Отож, якщо маєте бажання, можете спробувати ще раз до нас дотелефонуватися. А я наразі поставлю вам ще таке запитання. На вашу думку, наскільки мають перспективу розвитку дрібні громади? Тут треба брати конкретно якусь громаду і дивитися, які в неї є перспективи, ресурси, і людські, і економічні, і територіальні.
скільки є землі, з якої можна би було мати якийсь дохід. От так як нещодавно ми в нас в селі оголосили проведення аукціону з продажу двох ділянок, тобто продажу права оренди двох ділянок. Це, відповідно, в бюджет села зможуть надходити якісь кошти за оренду цих ділянок. Вони досить привабливі в комерційному плані, тому що знаходяться біля дороги Р-41, це об'їзна дорога на місто Львів, об'їзна дорога Тернополя. Відповідно, якщо дивитися на кожну громаду, то треба її конкретно розглядати. Я гадаю, що будь-яка громада, яка вже прийняла рішення про об'єднання, щось обговорювала, думала, аналізувала. Хоча я ще раз повернуся до того, що такі речі, як об'єднання територіальних громад, повинні робити і перспективний план формувати саме спеціалісти, фахівці ОДА чи Кабінету міністрів, ті люди, які знають, як це робити і мають відповідний фах. Але, звісно, без волі людей об'єднання ніяке не може статися. І як ви вже наголошуєте, тобто рішення про об'єднання приймається на основі більшості голосів. Цілком вірно. В Конституції України чітко вказано наш адміністративний устрій. Це області, райони і так далі. Тому, щоб змінити наш устрій, потрібно змінювати Конституцію. А це 300 голосів. Конституційна більшість. Відповідно, пішли іншим шляхом законотворці. Сказали, що це об'єднання добровільне. Але, на мою думку, треба було спочатку розробити перспективні плани і запропонувати людям бачення фахівців, як це має виглядати, де яка громада краще з якою буде жити, і який в них ресурс і таке інше. Це, на мою думку, моє суб'єктивно таке. І спробуємо дати відповідь на ще одне останнє запитання. Будь ласка. Це знову Оксана з ініціативної групи Гаї Шевченківської. Ще одне питання, будь ласка, розкажіть мені, як можна було прийняти всяке рішення, попри все те, що в поліції є наша заява неодноразова. І вона на розгляді, і ми внесені в єдиний реєстр і відкрито провадження щодо фальсифікації вашого опитування. Скажіть, будь ласка, як можна було це обминути? Дивіться, є там декілька заяв, також є заява мешканців нашого села про те, що ініціативна група сфальсифікувала протокол зборів. Така заява теж є, вона теж і внесена в ЄРДР. Є інші заяви в цьому, тому вони не мали ніякої перешкоди, не мали ніякої функції, щоб перешкоджати тим рішенням, які є вже прийняті. Відповідно, якщо б поліція бачила в тому якісь злочини, вони б, відповідно, повідомили чи прокуратуру, чи звернулися б зразу в суд. І, відповідно, це наше рішення було б призупинено. Станом на сьогодні таких рішень немає. Тож я дякую вам за роз'яснення, дякую усім, хто до нас телефонував і висловлював власну думку. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головою ГАІ Шевченківської сільської ради Богданом Боричем. До зустрічі в ефірі.